26 червня по 1 липня діти і молодь Львівської митрополитчої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії весело і з користю проводили час у парафіяльному реколекційно-відпочинковому осередку імені святого Івана Павла ІІ у Любелі. Загалом понад 40 дітей мали можливість відпочити з користю, побути на свіжому повітрі, повеселитися у товаристві ровесників, а водночас поглибити свої відносини із Богом завдяки щоденній участі у святій месі, а також тематичним зустрічам. Канікули з Богом – це прекрасний спосіб провести час влітку, відволіктися від гаджетів, а також побути у безпечному місці, наголошують організатори. На завершення табору, як підсумок усіх цих днів, проведених разом, кожна група обирала євангельську притчу про милосердя. Діти самі підготували сценарій, костюми, а також реквізити і представили їх у театралізованій формі. Усі учасники табору охоче включилися у підготовку цих міні-вистав, а також щедро ділилися своїми талантами і здібностями. Розлів'я, доторкни мої уста, щоби промовив. Чорний голош. Дівай хусту. Ми червоні банди любові. Любимо їсти манти. Наше ладне, наше шлічне, мілощерне пірніття. Тетяна Дікарий з катедри. Ми тут з сестрою Лідією Зимкович. Теж працюю в катедрі. Від понеділка ми тут з дітьми, у нас група 65 осіб, 45 дітей і 20 осіб дорослих, з них ще молодь, клерики, один диякон і пані, які готують і допомагають також на кухні. Цього року, відповідаючи на заклик церкви, є рік милосердя, тому ми, розважаючи, роздумуючи, як з дітьми працювати, які теми піднімати, то ми підняли тему сіми вчинки щодо душі і щодо тіла. І кожного дня при допомозі діакона і священника на службі Божій ми говорили про власні милосердні очі, милосердні вуха, милосердні ноги і серце милосердне, щоб навчити дітей, власне, в щоденності, як жити тим милосердям на взір Бога. Бачите, під деревом стоїть? Мед? Значить, ми сіра група, і ми будемо представляти притчу «Собачний суд», тому що в ній розказується про вчинки милосердя, які якраз є нашою темою. Жінчі в тюрмі і прийшли до тебе. Ви мені зробили. Тоді скажи й тим, що ліворуч. Не тільки нас за наші гріхи, але також за те, що ми Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всією силою. Зон з діаком Володимиром. Найкращий діаком Львівської архідіецезії. Він сказав до себе: «Скільки-то наймитів у мого батька мають подостатком хліба, а я тут з голоду конаю. Встану та й піду». Дивимося на камеру. Буйка, буйка, я весела буйка.